За злочин, що скоїла Ірвіна Шинкарук, прокуратура вимагала її арешту в СІЗО строком на 60 діб без права внесення застави. Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Вона відчула себе самотньою, вирішила поїхати на вулицю Соборну, щоб побачити людей, але це їй не допомогло. Вона відчувала себе нікому не нужною, самотньою, відчувала стан сильного душевного хвилювання. Навіть не допомогло і те, що вона випила скляну пляшку пива. Вона вирішила скінчити своє життя самогубством. І при цьому скинула дитину? По необережності. Сама підозрювана ж стверджувала, що була сильно п'яна та перебувала в глибокій депресії і хотіла покінчити життя. І викинула сина у річку нібито по необережності. Мені стало вистрілити. Що саме? Уронила ребенка в речку. Пані старуха. Я не хотіла, я никогда в жизни того не сделала. Суддя Галина Подзігун, вислухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, сказала своє рішення. Ухвалив клопотання задовільнити Шинкарук Ірини Юріївні 16 червня 76 року народження, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 травня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Миколаївської області протягом 5 днів. Нагадаємо, 26 березня Ірина Шинкарук викинула свого 9-місячного хлопчика з Інгульського мосту у крижану воду. Рятувальники встигли витягнути дитину. Зараз хлопчик перебуває у лікарні в тяжкому стані. За його життя борються медики. Його ж мати тепер 2 місяці чекатиме суду у слідчому ізоляторі. Якщо її вину доведуть, жінка може залишитись за ґратами до кінця свого життя. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.